Будильник. Грець гайовий. У нас будильник є новий, не механічний, а живий, із ручками та ніжками, з пухкесенькими щічками, з очима, наче гудзики, і з голосом, як музика. Новий будильник є у нас, усіх він будить кожен раз, а сам такий малесенький, але мені з ним весело, я тільки з ним і гратимусь, бо ми – сестричка з братиком. Новий будильник є у нас, назвали ми його Тарас.